Доброго-доброго раночку, наші любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Доброго ранку. Ну, я думаю, що кожен ранок ми розпочинаємо зарядки. Цю гарну традицію ми сьогодні теж не будемо порушувати. Тому з Галиною хочемо сьогодні презентувати вам кілька цікавих спортивних додатків для телефона. Отож, найперше пропонуємо вам дуже популярний такий додаток, має назву Google Fit. За допомогою нього можна відстежувати активність людини протягом дня, причому пристрій наскільки розумний про те, що він може відслідити ваші кроки, ваш біг, їзду на велосипеді, підрахувати подолану дистанцію у кроках, кількість спалених калорій, а також дає рекомендації у залежності від результату. Так, ну і завдяки такій програмі ви можете знати, бути в курсі, скільки ви пройшли, пробігли або ж навіть проїхали на велосипеді. Також наступний не менш корисний мобільний додаток називається Runtastic. Ця програма використовує GPS для аналізу спортивної активності. І за допомогою цієї програми можна відстежувати час, дистанцію, перепади висоти, витрачені калорії і навіть погоду. Тому що от ви подивилися в цей додаток, яка сьогодні погода. Якщо йде дощ, то, звичайно, краще позайматися спортом вдома. Так, ну, до речі, ось про такі певні заняття вдома можна використовувати додатки, котрі дозволяють вам не лише бігати, там, вимірювати ходу вашу, але робити певні вправи вдома. Ось є, наприклад, така мобільна програма, має назву «8 хвилин для пресу». Додаток дає можливість тренувати прес, при цьому не витрачаючи часу та грошей на відвідування залу. Тренування цінують за їхню ефективність та простоту. Так, ну і ще один спортивний додаток, який ви можете скачати для свого телефона, називається «Фітнес-тренер». Готових програм для тренувань там всього три. Для початківців, а потім для жінок, які хочуть схуднути, і третє – для домашніх тренувань. Всього у базі додатку є 90 різних вправ, а у про-версії – понад 290. З корисних можливостей програми – це велика кількість довідкової інформації і функція ведення журналу тренувань. Тобто ви можете побачити, скільки ви тренувалися, приділили час спорту вчора, позавчора, і так можна навіть відслідковувати цілий місяць, а то якщо ви давно вже займаєтеся, то навіть півроку і рік. Тож, друзі, додаток – це така чудова можливість для того, аби вас спонукало щось робити, аби ви не просто сиділи. Там є такі ще у деяких додатків нагадування повні про вашу зарядку. Ну і що ж, я нагадаю вам про те, що я особисто розпочала тиждень з ранкової пробіжки. Цю традицію я вирішила не порушувати і просто зараз пропоную подивитися моє друге заняття. Фізкульт-привіт, доброго ранку усім. Катя, другий день. Слухай, я ледве змогла прийти сьогодні до тебе. Чесно, все болить, ноги, сідниці. Є. Слухай, що ти підкажеш, що треба робити для того, аби кріпатурки не було, там, не знаю, аби змусити себе прийти знову до тебе? Очень актуальний вопрос, і сам ми часто задаваємо вопрос. Я вам дам реальний, дільний совет. Вам необхідно примкнути к подруге или другу, который бы вас мотивировал 100%. То есть вам необходимо с кем-то договариваться. Вы найдете миллион и тысячи причин для того, чтобы этого не сделать. Если же вы внутренне настолько мотивированы, тогда окей. Но объективность в данном процессе, она необходима. Поэтому ищешь подругу более спортивную или друга более спортивного, который тебе будет говорить: «Галюня!» Или в 5:30 тебе звонит и говорит: «Галюня, поднимайся». Вопрос в том, что для того, чтобы выработать привычку, необходимо для начала выработать навык. И это будет неизбежно. Ты будешь откладывать от недели к неделе и будешь все время сталкиваться с одним и тем же вопросом. Это жуткая крепатура. Для того, чтобы ее избежать, нужно перейти на другой новый этап. Это как минимум приучить мышцы к тому, что они сокращаются ежедневно. Все. Я зрозуміла, друзі, я примкнулася до Каті, жесть. Я вам кажу, що другий день поспіль сьогодні. Ми з нею тренуємося. Кать, ну вчора ми з тобою бігали 15 хвилин, а 2 кілометри сьогодні, які в нас плани? 20 минут. Сколько ми пробіжимо за 20 минут, який це буде кілометраж, все залежить від того, скоріше всього, це буде, може бути, стільки ж, тому що ти уставшая, тобто ти не відновлюєшся. От, в принципі, ми будемо дивитися по твоїм відчуттям. Окей, і як ми вже з вами пам'ятаємо, вчора у нас пробіжка
починалися розминки, думаю, традиції змінювати не будемо. Не будемо, розтягуємося. Так. Так, ну, минулого разу ми з тобою починали з голови, цього разу так само, так? Да. Ми продовжимо. Ми зараз будемо в процесі з вами розмінатися, і я хотіла би розказати о таких вещах. Давай наклони в сторону. Все зависит от ваших целей. То есть вы должны определиться, какая цель ваших пробежек. Если же вы хотите похудеть, как большинство женщин и мужчин, которые начинают бегать как одуванчики, окей, руки поехали, то вам необходимо понимать, что должны быть разновидности бега. Вчера мы с тобой бегали на определенной дистанции в определенном темпе. Сегодня я дам тебе совершенно другую технику. Мы будем бегать отрезками. То есть мы, допустим, бежим 2 минуты в медленном темпе, а вторые 2 минуты в максимально быстром. Да, и за счет этого меняем руки. И за счет этого мы сразу же подключаем наши жировые отложения, они начинают у нас сгорать. Я говорю очень примитивно, да, для того, чтобы зрителю было понятно. То есть смена тренировочного рациона даже в беге даст вам максимальный результат. Если вы так проэкспериментируете на протяжении недели, то есть чередуем. Первый день мы бежим ровная дистанция, в одном темпе меняемся. Второй день мы бежим с отрезками, то есть ускоряемся, замедляемся. Результат не заставит себя ждать, вот поверьте мне. Поэтому вам необходимо в понедельник встать на весы и в пятницу. У вас минимум килограмм уйдет за это время. Окей? Я проверяю. Носочки. Меняем ногу. Вот мы с вами, в принципе, на Гале и проверим, да, как, что принесут нам наши тренировки в течение там, ближайших 5 дней. Еще хотелось бы сказать, поворачиваемся, давай наклоны, о том, что нужно есть перед тренировкой и после, да? Не по 2 раза, а по 1. Еще раз, мы определились, что если это утро, если есть возможность не завтракать, супер бегать на голодный желудок, пьем воду. После этого вы приходите и закрываете свое белково-углеводное окно. То есть у вас должны быть, образно говоря, яички, яичница, любая, с овощами. Эти овощи являются теми же углеводами. Стоп! Мы сейчас, я так понимаю... Интервально. Бежим интервально. То есть у нас отрезок. Давай договоримся. Я засекаю время. 2 минуты мы бежим в среднем темпе. Вторые 2 минуты мы бежим в максимальном темпе, насколько это возможно. Не разговариваем. Готово? Окей, да. Поехали. И... Ну все, Галюня, я тебя поздравляю. Я скажу, за это швидко бежишь, ты просто бежишь за мною колыскать, я просто выжата лимонка. Спасибо. Дякую. Завтра среда, я тебя жду, не филонить. Я тебе позвоню в 5:30, я буду твоим мотиватором. Гарного вам дня, до зустречи. Доброго ранку. Ну, ось так розпочинаю я свій ранок, понеділок, і сьогодні вівторок, завтра середа, четвер, п'ятниця. Сподіваюся, що я вас надихатиму, і ви також розпочинатимете свій день з ранкової пробіжки. Ну, Віктор, я думаю, що тепер час подумати про щось смачненьке. Так, Галю, тобі як спортсменки, я так думаю, потрібно постійно їсти багато корисного. Серед них і фрукти. Отож, ми спеціально з Галиною прийшли і купили, зайшли до магазину, купили таку корзиночку фруктів. А насправді це все не просто так, тому що ми хочемо розповісти, як правильно їх обирати. Отакі декілька лайфхаків вам розповісти. Так, розпочнемо ми з бананів. Я думаю про те, що ви полюбляєте банани. І у вас виникають запитання, а на що ж потрібно звернути увагу, коли ви купуєте саме цей фрукт? Друзі, я рекомендую вам завжди дивитися на хвостик. Ось він повинен бути ось таким от зелененьким. Таким достатньо пружним. Це показує те, що там фрукт не гнив, немає ніяких там певних пошкоджень. А якщо ви бачите про те, що ось тут, наприклад, може бути якась така
чорненька річ, ну щось більше, наприклад, я сподіваюся, що ви бачили, да? Це означає про те, що фрукт при перевезенні дечим бився і ось саме почала темніти шкірка. Так, але це не означає, що він якийсь поганий. Поганий, так. Тому все ж таки, коли ви обираєте банан, зверніть, будь ласка, увагу на хвостик, ось таким зелененьким має бути, і ніяким іншим. Ось таким саме відтінком. Тобто, якщо він чорненький, то це вже говорить, це поганий знак. Ну що ж, далі беремо яблука. Це дуже такі класні фрукти теж. Отож, яблука. Головна ознака свіжого і необробленого яблука – це запах. Тож, не соромтеся понюхати. Галю, давай. Давай. Ви стоїте в магазині, бачите багато яблуків. Нюхайте. Знаєш, пахне яблуком. Да, от має пахнути справжнім яблуком. Все нормально, якщо немає зайвих запахів, ноток, все, беріть сміливо. Так, а ще, якщо немає такого запаху, то значить яблуко хороше. Також повинен, якщо яблуко занадто блищить, як у нас ось тут, в нас є два яблука, одне блищить, інше ні, то якщо блищить, то це значить воно було оброблене. Це зроблено для того, аби воно довше залишалося на прилавках. Тому таке яблуко краще не брати, тому що в ньому багато якихось хімічних речовин. Так, тобто ви, окрім того, що понюхали, ще обов'язково підійшли, подивилися на світло, блищить, отже, це нам яблуко не підходить. Далі рекомендуємо вам звертати, на що потрібно звертати увагу, коли ви обираєте лимон. Найперше, ви маєте дивитися на шкірочку, на колір, на відтінок. Тобто, шкірочка повинна бути без плям і виглядати злегка блискучою. Якщо ви бачите якусь таку матову шкірочку, це ознака того, що лимон незрілий. Хороший, якісний лимон повинен бути таким щільним на дотик. Ну, ось цей у нас вже такий трошки помираючий, так він. От я вам можу показати. Але знаєте, я думаю, що ви, можливо, пробували так лимон, він такий, от наскільки має бути пружним. У нас вже він трохи вже не свіжий. Так, ну що ж, і гранат, до речі, мій найулюбленіший фрукт. Він теж має бути, якщо ви думаєте, що він має бути таким насичено, червоно-бордовим, то насправді ні. Блідо-рожевий гранат – це норма. Тобто він навіть буде смачнішим, ніж такий темно-бордовий. Тому що якщо він буде теж таким насиченим колір, то це означає, що він проходив якусь обробку. Також треба подивитися, якщо в нас, бачите, тут такі є, як це правильно назвати, плямки такі чорні. Насправді це не погано, це навпаки добре, тому що якщо б не було плямок, то це означає, що він проходив хімічну обробку. Що ж, друзі, ось такі поради ви отримали від нас. Я сподіваюся, що заходячи до магазину, ви будете обирати лише свіжі продукти, ви маєте на це право, ви платите власні кошти, тож все ж таки потребуйте від себе уваги. Ну і час подумати все ж таки про сніданок, вже хочеться їсти. Я не знаю, що сьогодні приготує нам Андрій Крижанівський, можливо, він надихнеться нашими порадами, створить якийсь смачний фруктовий салат, а можливо і ні. Не знаю, давайте подивимося. Вітаю усіх наших глядачів. Як я і обіцяв, ми будемо готувати такі легкі, смачні літні страви. Вони будуть легкі і в приготуванні, і також вони будуть легкі і в споживанні, тому що в жарку пору ніби вже якби і менше хочеться їсти різноманітних страв та продуктів. Але ж все рівно їх споживати треба, тому для того, щоб ми могли легко споживати ті чи інші страви, ми повинні їх досить просто і приготувати. І я думаю, що якщо ми в жарку погоду хочемо чогось холодненького, то варто готувати такі страви, які можна подавати і гарячими, і холодними. От про таку страву сьогодні і буде йти мова. Ми будемо готувати з вами смажені кабачки разом із грибами. Для цієї страви нам треба взяти такі продукти. Молоді кабачки – 400 грам, гриби-печориці – 200 грам. Якщо у вас будуть опеньки, білі, маслюки, вони також дуже гарно підійдуть саме до цієї страви. Ну, оскільки ще не такий вже великий сезон на свіжі гриби, які ми можемо збирати в лісі, то я використовую доступні печориці. Печориці також можна замінити і підвишенниками, які також можна придбати у магазині. Крім цього, ми будемо брати одну невеличку цибулинку, свіжу зелену,
зелень, кропу, петрушки або ж базиліка. В даному випадку це у нас петрушка. Крім цього, ми беремо 1 столову ложку борошна, склянку молока. Мені більше подобається молоко, але якщо вам хочеться такого кисленького варіанту, ви можете використовувати сметану. Ну от мені більше поєднання кабачків і грибів подобається з молочним соусом, але для такої пікантної кислинки я буду використовувати 2 столових ложки винного оцту. Можна також використовувати, наприклад, яблучний оцет, або ж використовувати 1-2 чайних ложки соку лимона. Крім цього, будемо використовувати італійські трави і пару зубків часнику. Ну, а для того, щоб у нас все було дуже смачно, виглядало красиво і доповнити ще якимись мікроелементами і вітамінами, ми будемо використовувати свіжу зелень салата, яку будемо подавати разом із цією стравою. Отже, що ми починаємо приготування? У першу чергу розігріваємо велику сковорідку, в якій будемо все це підсмажувати, і в сковорідку вливаємо олію. Оскільки із цього набору овіч, який буде готуватися довше всіх, це цибуля, то ми цибулю починаємо різати кубиками і цибулю найпершу ми будемо перекладати у сковорідку. Для того, щоб був кращий аромат, я у сковорідці змішую оливкову олію і змішую також вершкове масло, тому що кожен із цих продуктів дасть на свій такий певний гарний аромат. І тепер я сюди вже перекладаю цибулю і починаю її підсмажувати до злегка такого прозорого, не рум'яного, а прозорого стану. І тепер ми можемо приступати до нарізування грибів. Гриби, якщо вони крупні, будемо їх різати навпіл, потім нарізувати пластинками, але не дуже тонкими, десь такі 0,5-0,7 см повинні бути пластинки. Якщо гриби дрібненькі, то можемо різати їх взагалі на четвертинки. Тепер будемо різати кабачки. Кабачки будуть готуватися досить швидко, тому ми можемо їх порізати такими тоненькими пластинками для того, щоб у нас процес йшов приготування швидкий. Ріжемо їх на половинку, потім на четвертинки. І оці четвертинки нарізаємо ось такими скибочками. Коли цибуля стала злегка така прозора, перекладаємо сюди печориці і смажимо хвилин 5-7. Все це разом. От ви бачите, що оливкова олія дає такий дуже красивий колір, золотавий. Але найцікавіше те, що вона дає дуже гарний аромат. А оскільки ми додали сюди ще й трішки вершкового масла, то подвоюються аромати і вершковий, і аромат оливкової олії, і страва у нас така буде надзвичайно ароматна. Якщо в процесі смаження ми бачимо, що нам замало олії, то ми можемо ще трішки її додати. Але не будемо поспішати, тому що зараз гриби можуть пустити сік, тому чекаємо кілька секунд і потім вже визначаємося, якщо треба ще додати олії, будемо її додавати. Коли гриби стають такі напівпрозорі, і вони вже пускають сік, тепер ми до цих грибів додаємо порізані кабачки. І знову таки 5-7 хвилин це обсмажуємо. І кабачки також повинні стати прозорі, тобто повинні стати напівготові. І вже потім ми можемо їх після цього всього тушкувати у молочному соусі. Отже, підсмажуємо все це. І потім будемо готувати соус прямо в цій сковорідці. Тепер уже кабачки стали м'якенькі, також м'якенькі і гриби. Вичавлюємо сюди часник. Часник, як я вже казав, вичавлюємо буквально за кілька хвилин до закінчення теплової обробки. Ну, для того, щоб він залишив свій аромат. Додаємо сюди італійські трави. І також вливаємо сюди 2 столових ложки оцту. Все це швиденько-швиденько ми розмішуючи підсмажуємо. Кришка у нас повинна бути відкрита для того, щоб оцет трішки випаровувався. І щоб ці трави просочували нашу страву. Після цього ми будемо додавати сюди борошно. 1 столова ложка борошна нам необхідна для того, щоб створити такий густенький соус. Знову ж таки, з борошном все це ми перемішуємо, щоб борошно також злегка підсмажувалося. І коли ми вже все це гарно перемішали, можемо вливати сюди
молоко. В самому кінці будемо доводити до смаку нашу страву. Будемо додавати сюди сіль та перець за смаком. Після того, як ми додали молоко, ми знову таки розмішуємо страву, щоб не було у нас ніяких згустків борошна. І оцей соус став такий густенький. Доводимо все це до кипіння і вже потім будемо ми приправляти, як я сказав, сіль та перця. Ну і коли вже все готово, ми кабачки з грибами посипаємо свіжою зеленню і можемо подавати до столу як у гарячому, так і в холодному вигляді. Що ж, ми посилали Андрію Крижинівського сигнали про фруктовий салат, але він, ймовірніше за все, подумав про те, що ще там його робити. Накришив шматочками і все, тим не менше запропонував нам дуже цікавий, апетитний рецепт. Кабачки у поєднанні з грибами. Знаєте, я спостерігала і вже маю ідею фікс, аби приготувати і скуштувати таке вдома. Галю, ну ти... Я хотіла сказати, що наш ранковий ефір триває, ти відволіклася від теми. І я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні 5 червня, наш ранковий ефір триває і настав час для нашої постійної рубрики, в якій ми обговорюємо, що цікавого цього дня відбулося в історії. Так, тож я хочу вам сказати про те, що сьогодні відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Свято було засновано Генеральною асамблеєю ООН в 1972 році. Так, і цей день покликаний привернути увагу світової спільноти до проблем навколишнього середовища та сприяти розумінню того, що основною рушійною силою природоохоронних заходів є все ж таки людський фактор. Ну і взагалі Всесвітній день визначається, Всесвітній день охорони навколишнього середовища визначається по-різному. Хтось десь влаштовує мітинги, відстоює якісь певні свої права, хтось влаштовує велопробіги, зелені концерти, конкурси, малюються різноманітні плакати у школах, хтось організовує посадку дерев, хтось утилізує певні відходи, а також придумує багато інших цікавих способів для того, аби привернути увагу людства до такої глобальної проблеми. Так, ну про охорону навколишнього середовища ми детальніше поговоримо вже за декілька хвилин з нашим гостем в студії, який завітає буквально за декілька хвилин, тож дочекайтеся. Ну, а більше про цей день в історії знає наша колега Діна Белім, тож вона залюбки поділиться цією інформацією разом з вами. Цей день запам'ятався такими подіями. 1473 року німецький друкар Андраш Гес надрукував у Буді для короля Матяша першу мадярську книгу «Будайська хроніка», яка згодом отримала назву «Угорський літопис». У ній було описано історію Угорщини до 1498 року. 1744 року у Петербурзі заснована порцелянова мануфактура, перше у Росії порцелянове виробництво. 1882 року у Парижі відкрито музей воскових фігур Гревен. 1888 року у Нью-Йоркській газеті опубліковано відкритий лист інженера-електрика Гарольда Брауна, який закликав громадськість заборонити використання змінного струму як небезпечного для життя. Це стало кульмінацією тривалого протистояння, відомого як війна струмів, між основними конкурентами на ринку виробництва електроенергії. 1894 року у Львові розпочала роботу найбільша за всю історію Галичини загальна краєва виставка. 1910 року у Києві відбувся перший політ на вітчизняному літаку конструкції професора політехнічного інституту Кудашева, котрий сам же і виконував роль пілота. Через 11 днів у повітря підняв свій літак і його студент Ігор Сікорський. 1912 року у Стокгольмі за участю короля Густава V відбулося урочисте відкриття п'ятих Олімпійських ігор. На цих змаганнях вперше використовувався фотофініш, а також електронний годинник для реєстрації результатів. 1919 року у ході Україно-Польської війни почалася Чортківська операція Української Галицької армії, в результаті якої від поляків було звільнено Чортків, Тернопіль,
Бучач та Перемишляни. 1988 року СРСР почало святкування тисячоліття Хрещення Русі, яке проводилось під егідою ЮНЕСКО. Організація закликала відзначити це свято як найбільшу подію у європейській і світовій історії та культурі. 2000 рік. Президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон здійснив візит до України. В результаті було підписано низку україно-американських документів, зокрема, меморандум щодо співпраці у запобіганні і ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Україна запевнила світову спільноту, що до 15 грудня 2000 року Чорнобильська атомна електростанція буде закрита. Також щорічно 5 червня за ініціативою Організації Об'єднаних Націй відзначається Всесвітній день охорони довкілля. Цього дня народилися 1805 року Петро Клодт, російський скульптор, автор постаті князя Володимира до пам'ятника князю Володимиру у Києві. Був у дружніх стосунках з Тарасом Шевченком. 1819 року Джон Кауч Адамс, англійський астроном і математик. У 1845 році теоретично передбачив існування планети Нептун, відкритої наступного року німецьким астрономом Йоганном Галле. 1895 року Юліан Шпол, справжнє ім'я Михайло Яловий. Український поет, прозаїк, драматург, автор збірки поезії «Верхи», роману «Золоті лисенята», також був членом організацій «Гарт» і «Папліте». 1875 року Ольга Бачинська, колекціонер та знавець української народної вишивки. Народилася на Буковині. Зібрані нею колекції зберігаються у Львівському музеї українського мистецтва. Це вишивки Галичини та Буковини, а також у музеї міста Стрия, що у Львівській області. 1898 року Фредеріко Гарсія Лорка, іспанський поет. 1904 року Михайло Будников, український радянський вчений в області технології будівельного виробництва і організації будівництва. Доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки УРСР. 1925 року Микола Плав'юк, український політичний і громадський діяч, останній президент УНР та голова АУН. 1934 року Михайло Бахтинський, український поет, журналіст, член Національної спілки письменників України. 1937 року Леонід Анічкін, український кінорежисер, заслужений діяч мистецтв України, був актором Київського обласного пересувного драматичного театру. 1941 року Барбара Брильська, польська актриса, відома роль у радянському фільмі «Іронія долі». 1941 року Анатолій Пузач, український футболіст і тренер футбольної команди «Динамо Київ». За православним календарем 5 червня День Ангела відзначають Адріан, Олександр, Олексій, Андрій, Борис, Василь, Геннадій, Данило, Дмитро, Євдокія, Іван, Ігнатій, Костянтин, Леонтій, Марія, Михайло, Микита, Петро, Роман та Федір. Ось такими подіями був наповнений цей день в історії. Ну що ж, наш ранковий ефір триває. Я нагадую, що сьогодні у всьому світі відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Про це ми будемо говорити далі у нашому ефірі. Ну а зараз залюбки передаємо нашим колегам слово із відділу новин. Доброго ранку, сьогодні 5 червня, до вашої уваги новини.
4 смуги, острівці безпеки, нове освітлення та зливова каналізація. У Черкасах продовжують ремонт вулиці Героїв Дніпра. За капітальну реконструкцію ділянки дороги від вулиці Смірнова до Козацької взялися з квітня після прийняття міського бюджету. Який вигляд матиме відремонтована вулиця та коли завершать будівельні роботи? Дивіться далі. Це добре, хоч вже почали робити, хоч зроблять людську дорогу, а то раніше не було ні проїхати, ні пройти. Тут взагалі було страшне. Для людей, хто тут живе, це просто мрак, як кажуть. Головне, щоб доробили до кінця. На підготовчому етапі ділянку дороги від вулиці Сержанта Смірнова до вулиці Козацької готують до розширення. Тут буде по 2 смуги в кожну сторону. Уплотняємо вже що основу. Це каток створений для уплотнення подушки для асфальтобетону. Довжина цієї ділянки дороги – 1 кілометр, проєктна ширина – 14 метрів. Тендер на проведення робіт виграло приватне підприємство «Дорстрой», яке вже виконало ремонт першої і другої черги реконструкції вулиці Героїв Дніпра. Ми зараз виконуємо роботи по розширенню та з дорожнього покриття, готуємося до встановлення бордюрів, проводиться демонтаж освітлення старої лінії, яка забирається, будемо робити повністю нову. Як приклад, може бути Героїв Дніпра перша і друга черга. Капітальний ремонт 1 кілометру дороги коштує 39 мільйонів гривень. В цілому даний відрізок коштує біля 39 мільйонів гривень. Тут повністю спочатку побудована лівнева каналізація. Всі ми знаємо, що на вулиці Героїв Дніпра взагалі вона не була передбачена. Зараз плануються додаткові заходи, щоб уникнути тих негативних наслідків, які ми бачимо після таких потужних злив в районі Сержанта Смірнова. Буде встановлена додаткова розгрузочна камера десь на цьому участку. Ширина пішохідної частини біля будинків та зі сторони Дніпра сягатиме більше 3 метрів. На прохання містян тут збільшать і ширину велодоріжки. Збільшено на 1 метр велодорожку. На першій та другій черзі у нас 2 метри. І були звернення велолюбителів стосовно все-таки збільшення велодорожки. Ми її збільшуємо на даному участку до 3 метрів. Завершити будівництво і облаштування третьої черги ремонту вулиці Героїв Дніпра мають за 3 місяці. Юлія Норовкова, Максим Шевченко. Новини. Про вічне із гумором. 7 червня Черкаський драматичний театр покаже нову виставу. Прем'єра «Обережно жінки» білоруського драматурга Андрія Курейчика відбудеться в будинку культури імені Івана Кулика. Юлія Норовкова побувала на репетиції, поспілкувалася із режисером та акторами вистави. І сьогодні надзвичайно приваблива Марісабель. Справді? Я завжди казав, що цей колір тобі надзвичайно личить. Це серцеїд Серж і одна з його обранець. Головну чоловічу роль у виставі грає Максим Рижевол. Його герой має 3 дами серця. Серж – француз, який любвеобільний дуже мужчина. На сцені завжди доводиться бути кимось іншим. На те ми, мабуть, і працюємо в театрі. Не знаю, навіщо це потрібно акторам, але ж люди чомусь йдуть цю професію, щоб відчувати якесь інше життя. «Обережно жінки», яку написав Андрій Курейчик. І в Україні він дозвіл дав на переклад і на постановку цієї вистави саме заслуженій артистці України Людмилі Колосович. Білоруський драматург Андрій Курейчик написав виставу «Обережно жінки» у студентські роки. Сьогодні французьку комедію показують у багатьох театрах України і за кордону. Кохання, зрада, вірність, невірність. А ці питання, які є актуальними і були актуальними завжди. Я ставлю свою виставу про те, що жінки від самотності роблять всілякі дурниці, а чоловіки це використовують. Вистава дуже, я думаю, що вона буде легка у сприйнятті глядачем, але у роботі акторській це дуже складна вистава. Наприкінці місяця Черкаський драматичний театр покаже ще одну прем'єру. До Дня Конституції актори презентують виставу «Анна Київська. Королева Франції». Юлія Норовкова, Олег Клименко. Новини. На цьому дійна вся інформація. Наступний випуск новин о 8 годині. Тоді побачимось.
Дякуємо нашим колегам за підготовлений випуск новин. Хочемо нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні у всьому світі відзначають День охорони навколишнього середовища. Для того, аби детальніше розібратися про навколишнє середовище у нас у Черкасах та Черкаській області, до нас на гостини ми запросили Валентина Швеця, начальника відділу лісового та мисливського господарства Черкаського обласного управління. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Валентину, в першу чергу хотілося б почути, як саме відбувається охорона лісів у Черкаській області? В охороні лісу задіяний цілий штат працівників Державної лісової охорони, якщо говорити про державні лісогосподарські підприємства, через те, що у нас є ще й комунальні ліси, військове лісництво. От в них своя там служба, а в державних лісогосподарських підприємствах, починаючи від майстрів лісу, які безпосередньо у лісі перебувають, помічники лісничих, лісничі, інженери різних категорій, різних служб. Тут велика команда. Да, головний лісничий, директор, якщо брати в управлінні штат, 7 осіб. Люди, які покликані охороняти ліс від пожеж, браконьєрів, браконьєрів на тварин, браконьєрів на деревину. От, ну, так. А як така саме допомагаєте, якщо бачите, що є, наприклад, якась небезпека або десь потрібна ваша допомога, якими саме діями, інструкції, можливо, у вас якісь є? Ну, перебувають безпосередньо в лісі, як я сказав, майстри лісу. От, і в разі виявлення там порушників або викликаються працівники поліції от, на допомогу, плюс наші співробітники, ну таким чином. Порушники – це, зокрема, браконьєри, так? Ну, браконьєром ми можемо назвати загальною назвою людей, які от, незаконно заготовляють деревину, от, або там полювання, ну, в такому аспекті. Або полюють на гарні квіти, так? Так, да, да. Може ж бути і тихе полювання, і якщо брати там гриби, ягоди, да, і шумне, так сказати. Це вже винищення конкретного тварини. Так, так. А буває так, що спеціально підпалюють ліси, наприклад, якісь такі підпалювачі, можливо, або хтось необережно поводився в лісі? В основному це необачність людей от, призводить через те, що таких фактів, щоб там зловмисника якогось, так сказати, маніяка, який тут ціленаправлено підпалював. За мою пам'ять, це чудово, це ради. Не виявлялося. От, а так, взагалі-то, все по необережності. Ну, як взагалі цих людей карають? Це штрафи, чи це, можливо, ув'язнення? Ні, ну, в нас таких випадків, щоб значні площі згоріли там, от, і нанесли суттєві такі збитки, то не було, хоча в минулому році в нас у Чигирині був випадок, згоріло багато лісу. І теж по необережності, але воно, ці насадження знаходилися в важкодоступних місцях, і поки його погасили, то якраз вітер і погодні умови такі були, що сприяли пожежі і нанесли значні збитки. Але виявити, хто це іменно, це дуже-дуже важко. А так, у нас, якщо взяти середня площадь на одну пожежу, от навіть по цьому рокові, то у нас 0,03, виходить. Було 6 випадків, 0,26. Якщо поділити, то це біля 0,4. Тобто своєчасно виявляється, саме основне – це не допустити великої пожежі. Своєчасно виявити і ліквідувати. Якщо ви слідкували за інтернетом, буквально на позаминулому тижні у нас представляли, запустили 5 автомобілів лісового патруля от, на базі Форду, от, які дадуть змогу, вони оснащені ємністю для гасіння лісової пожежі, там 500 літрів води, помпа, от, знаряддя необхідні для
лопата, топор, ну, для першої такої, коли виїхав, виявив саме осередок цієї пожежі, її загасити. От таких автомобілів запустили 5 по 5 найбільш хвойних лісгоспів, де переважають насадження сосни. От де є загроза пожежі. А крім того, у нас великий штат пожежної техніки, от 50 одиниць по області, так що. А скажіть, будь ласка, чи проводите якусь таку інформаційну роботу просвітницьку із жителями Черкас для того, аби вони знали там якісь певні правила поведінки, правила якісь певні реакції? Ну, ми пішли по шляху тому, що майбутнє нашої країни – це діти. І зараз широко охвачуємо іменно шкільну молодь, які залучаються до роботи в шкільних лісництвах, там вони навчаються азам лісогосподарського виробництва, професії. От. І якщо дітям, діти, які попробують і посадити ліс, і зібрати насіння, і виростити сіянці, поприймати участь у всіх лісогосподарських заходах, от в них рука не підніметься там підпалити. От. І якщо діти будуть знати це, то, можливо, дорослим буде соромно, якщо вони будуть поступати не зовсім правильно, і якщо дитина буде їм робити зауваження, що тату, ти не так робиш. От то на сьогоднішній день у нас діє 11 шкільних лісництв по території області, от, де займаються дітки від 5 по 8 клас. Якраз ви не тільки розповідаєте, а вони можуть на практиці, да, так, це застосувати. Да. Так, ну що ж, а скажіть, у лісі є ще така проблема, як сміття. Наші люди не дуже так до цього, до лісу добре ставляться, от вони, буває, викидають сміття. Як з цим боротися? Можливо, ви... На жаль, це проблема сміття не тільки лісу, а, мабуть, всієї нашої країни. От, враховуючи те, що недостатня кількість облаштованих сміттєзвалищ і культури, можливо, наших людей, от, найлегше, звичайно, вивозити в найближчі посадки лісу. Ну, це боротися дуже-дуже складно через те, що машина їде, стала, пакетик виставила і поїхала. Біля кожного ж дерева не поставиш спостерігача, який буде. Ну, максимально, що це? Штраф, якщо спіймаєш, але ж, навіть якщо виявиш, то попробуй доказати на гарячому. Ну, в основному тоді працівники лісового господарства самі це все діло збирають, або захоронюють, або вивозять на сміттєзвалище. На жаль, на сьогоднішній день це так. А тенденцію якусь ви помітили, наприклад, от з роками така ситуація згіршується, чи, наприклад, стабільно залишається, чи не потрібно змінюється? Воно стабільно. От і саме найбільш обідно те, що люди, відвідавши ліс, облаштовані рекреаційні майданчики, якщо ви звертали увагу, їздячи по області, що над трасами там є певна кількість таких ділянок, де стоїть столик, навіс, лавочки, облаштоване місце, куди сміття можна викинути. Ну, в людей чогось або ноги болять, або непонятно що, вони не доходять до тої ями, куди треба вкинути те сміття, лишають після себе. Ну, от. Як з цим? Ну, вроді і просвітницькі аншлаги висять про те, що там залиште після себе прибрано, що ви ж не останній раз сюди приїхали. Ну, люди ж поводять себе так, ніби вони перший і останній раз на це місце приїжджають і після себе залишають смітник, який доводиться прибирати працівникам лісового господарства. Я думаю, що наші телеглядачі, які зараз дивляться цю програму, вони для себе зроблять такий пункт про те, що не потрібно смітити взагалі ніде, ні в лісі, ні на вулицях міста. Так? А я думаю про те, що влада так буде сприяти тому, аби була максимальна кількість смітничків, і вони постійно прибиралися, бо буває так, що наче і хочеш викинути сміття, а вже немає куди, вже просто набито. Там. Тому я думаю, така злагоджена командна робота
вдасться виправити цю ситуацію? Ну, над трасами, то, наскільки мені відомо, то працівники майстри лісу починають практично кожен свій день. Це із рекреаційного пункту, де люди зупиняються там пообідати, відпочити і так далі. От. Ну, на жаль, працюють двірниками, не виконуючи своє безпосереднє там завдання, що на охорону лісу, на виявлення тих самих шкідників, браконьєрів і тому подібне, а доводиться прибирати після нерадивих наших громадян. Тобто, я прошу людей, відвідуючи ліс, ставитися до нього бережливо. От, ліс – це національне надбання всіх людей. От, після себе залишати прибрану через те, що після нас не пустиня повинна залишитися і не смітник. Так. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, і дякуємо за розмову. Дякую і вам за те, що запросили. Можливо, спільними зусиллями ми людям донесемо те, що до природи треба відноситися дбайливо. І берегти. Так, дякую вам за спілкування. Ну що ж, а тема сортування сміття перейняла і мене. Отож, про черкащан, які займаються утилізацією сміттєвих відходів, дивіться далі у сюжеті. Щосекунди ми засмічуємо нашу планету різними відходами, які мають різний термін розкладу. Наприклад, кинутий недопалок проплаває в морі від 1 до 5 років. Консервна бляшанка розкладеться через 500, а стандартна скляна пляшка – лише через 1000 років. Щоб якось припинити процес накопичення відходів та засмічення нашої планети, провідні країни займаються правильним сортуванням сміття. Україна долучається до цього процесу, і Черкащина в тому числі. Ми з чоловіком намагаємося сортувати сміття практично все наше життя, відколи ми разом живемо. Звісно, що не у тих масштабах, як би хотілося. Сортуємо, завжди сортуємо макулатуру. Раніше здавали, міняли на книги, колись таке було, а зараз просто здаємо, збираємо. Навіть от такі брошурки нам дають, іноді почитав, ти викинув макулатуру, куди ж їх подінеш, газети тощо. Сортуємо також металолом, мається на увазі, такого металолому в нас особливо немає, це, як правило, бляшанки від кукурудзи, горошку, кришки закаточні тощо. Тим не менше, за рік назбирується кілограм, я думаю, десь 20-30 металолому. Ми здаємо, у нас в Дехнівці є там пункт прийому, щоб далеко не нести. Сортує сміття родина Гаврилюк разом. Органічні відходи вони компостують, потім ними удобрюють городину. Макулатуру і металом жінка час від часу здає на станції прийому вторинної сировини. А от є і таке сміття, з яким родина має багато клопоту. Спеціальних пунктів прийому для таких відходів немає. Є такі речі, які теж би кудись хотілося здавати. Ось, наприклад, от такі коробочки, ось отакі речі. Куди їх здавати, ми не знаємо, так іноді відкидаємо, але іноді ж викидаємо просто у сміття. Лампочки самі звичайні, тому що оці ртутні, теж ми здавали колись в міськвиконкомі, там їх приймали. Ну, з тої пори, поки що, слава Богу, у нас їх небагато, не перегорали, тому не довелося. Ось так. А є величезна проблема, яка мене, наприклад, трошки мучить, що дуже багато целофану і поліетилену. Ці речі ми кидаємо у мусорний ящик і, зрештою, викидаємо на сміття. До речі, наша сім'я практикує дворазове використання пакетів. Наприклад, я вже багато-багато років не купую пакети для сміття, а використовую звичайні супермаркетовські пакети. Сортування сміття знизить негативний вплив на навколишнє середовище, зекономить гроші, зменшить накопичення непотребу, яке псує здоров'я, а також дасть можливість багаторазово використовувати відходи. В результаті того, що ми сортуємо сміття, за місяць я вам можу зараз показати, скільки назбиралося сміття. Дивіться. Буквально 4 пакети. Все. Це ми останній раз здавали ще в середині грудня.
Думали вивезти, нема що вивозити. Активними учасниками сортування сміття є викладачі та учні Черкаської спеціалізованої школи номер 3. У всіх приміщеннях школи встановлено контейнери для щоденного сортованого збору макулатури. У класних кімнатах також встановлені контейнери для збору пластикових кришок, із яких надалі будуть виготовлятися протези для воїнів АТО. Я як вчитель біології та екології, співпрацюючи із компанією французькою та українською, я почала в себе компостувати ще в літній період із червня місяця, а потім ці органічні відходи ми використовували в домашніх умовах. В школі ми ці органічні відходи перероблені використовуємо на своїх ділянках. І компанія французька нам презентувала ще бактерії, бакаші, які допомагають нам у мінералізації цих органічних відходів. Таке екологічне впровадження школярі підтримують не тільки в школі, а й у себе вдома. У повсякденному житті учні та їх родини практикують роздільний збір побутових відходів та їх утилізацію. Наша школа вже багато років збирає макулатуру та пластикові пляшки, і завдяки цьому це стало традицією. Тобто, навіть коли ми приходимо 1 вересня в школу, перше питання – а коли ми будемо здавати макулатуру? Того, що всі вже літом збирають, у кожного стоїть дома окрема контейнер якийсь, який просто вони складають туди свій папер, просто кидаючи. Завдяки цьому, що ми збираємо, здаємо, ми змогли замінити лампочки по всій школі на LED-лампочки, і це дає змогу нам заощаджувати електроенергію. Правильно сортувати треба так. Органіка – це м'ясні та рибні відходи, хліб, овочі та фрукти та інші продукти харчування. Скло – усі скляні бляшанки. Метал – всі непотрібні металеві відходи. Папір, паперові коробки та іншу макулатуру. Пластик, пластикові пляшки, стаканчики тощо. Що ж, Вікторія, я надзвичайно вдячна тобі за те, що ти дослідила так цю тему. Я думаю про те, що наші телеглядачі звернуть увагу на це і намагатимуться відсортовувати. Дещо вводиться у нас пластик зараз, скло. Я думаю про те, що ви будете папір також відсортовувати. І таким чином будемо берегти екологію. Україна буде змінюватися, якщо ми всі разом згуртуємося. То я думаю, що ми вийдемо на такий достатньо хороший рівень і покажемо Європі про те, що Україна може берегти природу. Так, ну про сортування сміття ми поговоримо далі, точніше розкажемо, як в інших країнах світу сортують сміття. Ну а зараз передаємо слово черкаським синоптикам. За прогнозами черкаських синоптиків, у вівторок, 5 червня, температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 23 до 28 градусів тепла. У Черкасах вночі від 14 до 16 градусів тепла, вдень від 25 до 27 градусів тепла. Мінлива хмарність вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер західний з переходом на північний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозами синоптиків, на погоду Черкащини впливає північний циклон. Область знаходиться в його теплій частині, тому повітря прогріватиметься. Проходження холодного атмосферного фронту зумовить вдень короткочасні дощі, грози, при грозах шквали вітру. Надалі у середу та четвер опадів не очікується. Проникнення холодного повітря з півночі викличе зниження температури повітря. Зміна погоди на більш нестійку, ріст, а потім падіння атмосферного тиску можуть викликати погіршення самопочуття, знижувати увагу водіїв. Як і обіцяли, продовжуємо тему сортування сміття. Насправді, це явище, воно не таке популярне в Україні, як за кордоном. І в багатьох країнах світу можна навіть отримати чималий штраф за несортовані відходи.
Що ж, розпочинаємо мандрівку для того, аби дізнатися, як у деяких країнах ставляться до сортування сміття. Я вам скажу про те, що Швейцарія вважається одним із лідерів щодо утилізації та переробки відходів у Європі. Вже у 2000 році в Україні були заборонені сміттєві полігони, тому сьогодні більш як половина всього сміття йде на переробку, а решта відповідно спаляться. Я вам скажу, взагалі чудова ідея, тому що у нас просто вже немає сил спостерігати, як то в лісі десь якесь сміттєзвалище, то ще десь. Частину сміття, яке не вдалося відсортувати, швейцарці просто спалюють, пускаючи енергію на опалення будинків і виробництва електрики. Ось як розумно вони це використовують, молодці. Так, ну французька система утилізації відходів не гірша. Вона не передбачає ні покарань жодних. Вони, французи, взагалі такі відповідальні люди. І тому держава розраховує на їх відповідальність. Тобто, що вони будуть добросовісно сортувати сміття. У багатьох магазинах Франції можна навіть побачити пункти прийому батарейок, лампочок або дрібної побутової навіть техніки. Цікаво те, що на вулицях французьких міст стоять спеціальні контейнери, а такі урни для одягу. В них людина викидає ті речі, які вона вже давно не носить. Далі цей одяг перебирається і віддається на благодійність, тобто тим людям, які це потребують. Я думаю, що якби у нас було б таке, це було б чудова ідея, якби у нас на вулицях міста чи, можливо, навіть в магазинах стояли такі урни. Тому що справді буває, отак є одяг, але немає куди й кому віддати. Цікава ідея. Продовжуємо далі. Я можу сказати про те, що у типовому німецькому дворі чи то будиночку можна зустріти як мінімум 5 ось таких контейнерів. Абсолютно різних кольорів і, відповідно, у кожен кидаєте певний вид сміття. Чорний – для несортованого сміття, коричневий – для органічних відходів, Вікторія вже казала, які це, синій – для паперу, жовтий – для упаковки і пластику, зелений – для кольорового скла, зелений – з білою смугою для безбарного скла. Ось так все, достатньо запам'ятати кольори, що куди потрібно викидувати. Так, і щорічно кожен житель Німеччини отримує безкоштовно поштою такий особистий лист, і в ньому детально описується, як і куди потрібно викидати побутові відходи. Є інформація навіть і про те, що по яких днях буде вивозитися той чи інший тип сміття протягом року. Оце, ну, це дуже класна теж ідея. Так, так, молодці. І знаєш, Вікторія, виникає запитання, що робити зі старими речами. Ось, наприклад, у нас буває так про те, що там є, наприклад, старий телевізор, так, або, наприклад, непотрібний холодильник, який вже зіпсувався, ви вже не можете забрати на дачу або віддати якимось родичам. Що, відповідно, робити з ними? Ось у Німеччині ця ситуація вирішується ось як. Потрібно просто замовити спеціальну машину або самостійно відвести, наприклад, холодильник, нехай це буде, у прийом в пункт спеціальний великогабаритного сміття. Тобто, уявіть собі, навіть є ось такі от точки, для нас це може здатися нереальним. Однак, не зробив він оцього перерахованого вище, а просто, якщо викине холодильник на вулицю, то його очікує досить таке, покарання жорстоке. Система працює виключно на особистій відповідальності громадян, тобто намагаються відслідковувати певним чином, що хто зробив не так, але німці наскільки відповідальні люди про те, що не порушують правила і дотримуються обов'язково вказаної системи. Так, ну і надзвичайно приємно, що у одному із парків Черкас поставили такі контейнери для сортування сміття, але, на жаль, їх дуже мало. Хотілося б, звичайно, щоб у нас цей процес більше розвивався, щоб у нас було багато таких контейнерів, і люди розуміли, були відповідальні, що все ж таки сортування сміття – це, в першу чергу, для них корисне і корисне для їхнього здоров'я. Так, ми рекомендуємо вам також час від часу передивлятися сміття і відповідально ставитися до цього. Якщо поруч біля вас є ось такі контейнери, як мінімум, наприклад, скло, пластик, не лінуйтеся, будь ласочка, хоч якось відсортовуйте, це позитивно впливатиме, відповідно, на наше з вами життя. А якщо від вас вимагається, бути відповідальними, свідомими громадянинами України.
Вже за мить до нас завітає ще один цікавий гість, який теж ми поговоримо з ним про екологію. Ну а зараз передаємо слово нашим колегам із відділу новин. Доброго ранку. Сьогодні 5 червня. До вашої уваги новини. Чотири смуги, острівці безпеки, нове освітлення та зливова каналізація. В Черкасах продовжують ремонт вулиці Героїв Дніпра. За капітальну реконструкцію ділянки дороги від вулиці Смірнова до Козацької взялися з квітня після прийняття міського бюджету. Який вигляд матиме відремонтована вулиця та коли завершать будівельні роботи? Дивіться далі. Це добре, хоч вже почали робити, хоч зроблять людську дорогу, а то раніше не було ні проїхати, ні пройти. Тут взагалі було страшне. Для людей, хто тут живе, це просто мрак, як кажуть. Головне, щоб доробили до кінця. На підготовчому етапі ділянку дороги від вулиці Сержанта Смірнова до вулиці Козацької готують до розширення. Тут буде по дві смуги в кожну сторону. Уплотняємо же, що основу. Це ну, каток іменно созданий для уплотнення подушки для, ну, для асфальтобетону. Довжина цієї ділянки дороги – 1 кілометр, проєктна ширина – 14 метрів. Тендер на проведення робіт виграло приватне підприємство «Дорстрой», яке вже виконало ремонт першої і другої черги реконструкції вулиці Героїв Дніпра. Ми зараз виконуємо роботи по розширенню та з дорожнього покриття, готуємося до встановлення бордюрів, проводиться демонтаж освітлення старої лінії, яка забирається, будемо робити повністю нову. Як приклад, може бути Героїв Дніпра перша і друга черга. Капітальний ремонт 1 кілометру дороги коштує 39 мільйонів гривень. В цілому даний відрізок коштує біля 39 мільйонів гривень. Тут повністю спочатку побудована лівнева каналізація. Всі ми знаємо, що на вулиці Героїв Дніпра взагалі вона не була передбачена. Зараз плануються додаткові заходи, щоб уникнути тих негативних наслідків, які ми бачимо після таких потужних злив в районі Сержанта Смірнова. Буде встановлена додаткова розгрузочна камера десь на цьому участку. Ширина пішохідної частини біля будинків та зі сторони Дніпра сягатиме більше 3 метрів. На прохання містян тут збільшать і ширину велодоріжки. Збільшено на 1 метр велодорожку. На першій та другій черзі у нас 2 метри. І були звернення велолюбителів стосовно все-таки збільшення велодорожки. Ми її збільшуємо на даному участку до 3 метрів. Завершити будівництво і облаштування третьої черги ремонту вулиці Героїв Дніпра мають за 3 місяці. Юлія Норовкова, Максим Шевченко. Новини. Угоду про співпрацю з німецько-українським фондом у сфері підтримки малого та середнього підприємництва підписали вчора у Черкасах. Програма спрямована на посилення конкурентоспроможності українських мікро, малих та середніх підприємств шляхом надання їм кредитів для фінансування інвестицій та обігових коштів через обрані банки-партнери. І в Ощадбанку ми зараз цей проєкт впроваджуємо. Тобто вже протягом року ми повністю переналаштували всі внутрішні процедури Ощадбанку з тим, щоб він міг максимально швидко, ефективно кредитувати малий та середній бізнес. Зараз створюються міні, такі маленькі кредитні комітети, тобто не йде все через великий кредитний комітет. І заявка планується, що буде прийматись протягом 5 днів, оброблятись в банку протягом 5 днів. Супер. Тобто зараз за цією процедурою Прокредит працює, там Кредабанк, тобто вони швидко дуже. Зараз от Франківська школа вже вийшла на фінальний етап, і вони в Києві вже прокатали пілот, а зараз на областя і Черкаська область також буде профінансована. Взаємодія з фондом і з іншими банками розкриє нам більше можливості, і ми можемо підійти тут системно до розвитку малого і середнього підприємництва на території всієї області, тому що ми будемо долучати, безумовно, всі райони, міста і об'єднані територіальні громади. Ця програма пропонує пільгові умови кредитування підприємств, які працюють в окремих галузях, що розглядаються німецько-українським фондом як пріоритетні та стратегічно важливі. Які саме галузі стануть цікавими для фонду на Черкащині та якими будуть обсяги компенсації кредитів, сторони обговорять та визначать під час наступної зустрічі. Провести таку заплановано протягом місяця.
А на цьому у нас все. За мить мої колеги Галина та Вікторія продовжують вам дарувати гарний настрій. Побачимось о 8:30. Дякуємо нашим колегам за підготовлений випуск новин. Я хочу нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні разом з Вікторією ми говоримо про екологію і, звісно, про охорону навколишнього середовища. А також поговоримо про те, як охороняють наше навколишнє середовище. Детальніше розібратися у цій темі нам допоможе наш гість. А саме сьогодні до нас завітав Олександр Спрягайло, завідувач кафедри екології та агробіології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, в першу чергу хотілося б почути, які заповідні території існують в Україні. В Україні заповідні території створюються у відповідності до закону цілого, який називається Закон про природно-заповідний фонд. Угу. Там є декілька категорій. Це категорії загальнодержавного значення, як, наприклад, заповідники. Заповідники можуть бути природними або ж біосферними. Це установи, де охороняється все. У природному заповіднику, наприклад, охороняється повністю всі види, які присутні на цій території, угруповання, ландшафти, все, що сюди включено. Біосферні заповідники і національні парки – це ще одна категорія найвищого гатунку, найвищого рівня охорони. Вони зазвичай дуже великі установи за площею в районі, там можуть бути 10, 50, 100 тисяч гектарів. І зрозуміло, що на цій території обов'язково будуть населені пункти якісь, чиїсь городи, поля можуть бути навіть десь частково включені, бо неможливо їх звідти виключити. То тут присутнє зонування, тобто є окремо винесені зони для охорони, так як у природних заповідниках, а є інші зони, наприклад, вони можуть називатися антропогенних ландшафтів, як у біосферному заповіднику, або ж господарська зона, як у національному парку. Вони призначені для того, щоб люди, як і раніше, жили там і вели свою діяльність, і не відчували ніяких незручностей. Ну, закон все це дуже чітко регулює. Крім цього, є такі установи, як заказники. Вони можуть бути як загальнодержавного значення, так і місцевого значення. І в заказниках зазвичай охороняється або один вид живих істот. Це може один бути вид рослин, може бути один вид тварин, а може ціла група. Наприклад, всі птахи, які є на цій території. Тобто не окремо якісь там грубці або синички, а всі птахи, бо ця територія може бути важливою, там як кормова база тут, як для перелітних птахів, для відпочинку. От в нас є такий Липівський орнітологічний заказник. В принципі, останнім часом говорять, щоб перевести його у міжнародне значення, тому що є такі водно-болотні угіддя міжнародного значення, бо там величезна, там десятки тисяч особин птахів зупиняються і одночасно можуть бути. Ну, крім цього, звичайно, є і інші об'єкти, нижчого рівня, ніж ті, що я назвав. Це можуть бути і пам'ятка природи місцевого значення або загальнодержавного значення. Можуть бути ботанічні сади навіть штучні об'єкти сюди можуть. Може бути заповідне урочище. Тут режим охорони не нижчий, а він десь такого, як у заповідниках, але не створюють спеціальну адміністрацію, контору там і так далі. Тобто, може, в межах території лісового господарства якась невелика територія, де щось дуже важливе треба охороняти, ну, для цього створюють заповідні урочища, щоб не створювати заповідники. Що можете сказати про Черкаську область? Наскільки у нас багато таких заповідних зон? Черкаська область потенційно дуже багата на такі об'єкти, потенційно. Але, на жаль, відсоток заповідності, а саме такий показник характеризує, як добре справи чи ні на тій чи іншій території. Так от, відсоток заповідності в Черкаській області 3. Тоді, як загалом по Україні трошки більше 6, а загалом по Європі в районі 15. Uh-huh. Ну і це вважається таким хорошим цивілізаційним маркером. Uh-huh. Тобто це добре, коли відсоток заповідності сягає там 15-18, в деяких країнах 20% навіть є. Тобто це те, що ми залишаємо природі. Ну, зрозуміло, що це не абсолютно природний стан, але щоб хоча б трошки вона там десь щось відновлювалась. На жаль, Черкаська область поки що пасе задніх. Дуже прикро.
В перспективі, звичайно, що науковці працюють і хотіли б створити дуже багато об'єктів, як дрібних, невеликих, так і великих. Ну, на жаль, все дуже непросто і на це потрібно. Але ми думаємо, що знаєте, камінчик до камінчика, ви досягнете своєї цілі. Ну, я найголовніше, що хотів би сказати, що те, що запланували науковці і хотіли б зробити, тут на перше місце ставляється, звичайно, що охорона природи, що це створюється для того, щоб щось зберегти на першому місці. Ну, але якщо, наприклад, створювати національний природний парк, тоді можна отримати дуже багато вигод для місцевих мешканців і загалом для області. Тому що національний парк – це така установа, яка, крім охорони природи, ще покликана збільшувати потік туристів, які б приїхали, подивилися на ті якісь там унікальні природні якісь масиви, груповання там і так далі. І чим цікавий цей вид діяльності, тому що це можна відносити до екологічного туризму або екотуризму, він м'який туризм. Тобто при мінімальному впливі на природу можна людям все це показувати, можна, звичайно, що національні парки місцеві можуть на цьому дуже добре заробляти, бо чим більше людей, тим більше вони хочуть грошей потратити, бо це туристи туди приїхали. Але в той же час можна вести екопросвітницьку роботу, тому що, ну, за моїми спостереженнями, ну, це переважна просто більшість людей, відсотків там 90 або більше, якщо вони побували в природі, їм розповіли фахово, наскільки важливо охороняти те чи інше, наскільки це цінний об'єкт. Вони ніколи не заподіють шкоди ні цьому об'єкту, ні іншому. Вони стають екологами не за фахом, а за покликанням душі. І вони їдуть в інші місця і аналогічно потім уже себе ведуть, бо знають, як правильно, як ні. Тобто, я так розумію, у таких місцях будуть спеціальні правила? Звичайно, що в усьому цьому є правила на відвідування тих чи інших ділянок, але є ще спеціально в адміністрації виділені штатні одиниці, є екскурсоводи, так звані, є інтерпретатори природи, зараз так воно по-сучасному, які просто можуть людям розповісти фахово про те, що вони бачать. Бо ви можете прийти просто в ліс, подивитися, що навкруги є, піти додому. І в тому ж самому місці ви можете стояти годину, і вам будуть розповідати, і ви на одному подиху все це будете сприймати і отримаєте масу нової інформації. Так, тому, і ти почуєте вперше взагалі за відкрити Америку. Так, навколо нас може бути скільки під ногами. Буквально є наскільки дивовижних речей, що для цього варто жити і на все це дивитися. І в Черкаській області потенціал просто неймовірний. У нас поєднані природні якісь об'єкти, історичні, історико-культурні пам'ятки. І дуже часто все разом є. Тобто сюди точно може поїхати турист. І я думаю, що тут від найвищого керівництва області до місцевого населення, місцевих громад мають бути всі зацікавлені в цьому, тому що це пряма вигода. Тобто це заведе людину із зовні області, із грошима, дуже часто із-за кордону, ну і за кордоном це процвітає. Є країни, в яких до 85% бюджету країни становить туризм. Ну, ви уявіть, це просто на цьому все побудовано. Не треба рити шахти ніякі, не треба нічого там, який завод будувати, а треба просто створити умови, щоб показати людям те, що у вас є. До речі, якщо говоримо про людей, не забуваємо ще про екологічне таке певне виховання. От що в цьому контексті варто згадати і донести до наших телеглядачів? Ну, я взагалі вважаю, що екологічне виховання – це ключовий момент, який треба розглядати на всіх рівнях. Без цього ми не можемо просто вижити зараз. Кількість населення на планеті постійно зростає і просто як сніговий ком накопичується. Ну і це я собі порівнюю десь так, як перші автомобілі з'явилися, і тоді не потрібні були ніякі правила дорожнього руху. Да, автомобіль їде, він один на навколишню, на тисячу гектарів чи на тисячу кілометрів. Коли з'явилося багато автомобілів, без правил ми ніяк не можемо, тому що це колапс, ми всі зупинимось. Приблизно так зараз із населенням. Коли нас на планеті було кілька мільйонів, то наша основна проблема була просто вижити. Зараз нам треба встановлювати правила для нас же. Тут я б сказав, що прагматично, тут навіть не треба рятувати природу, треба рятувати себе. То треба дотримуватися таких правил, при яких людина менше б тисла б на природу, і природа б тоді за це їй нічого не робила поганого. Ну, насправді природа – це не те, що щось погане. Є закони природи, які чітко все регламентують. Зробив – отримав. А як є одночасу Баррі Комонер,
американський дослідник запропонував 4 правила таких екологічних. Ну, одне з них – це все пов'язано, два я назву, все пов'язано з усім і за все потрібно платити. Ну, якраз те, що тут ілюструє. Тому, на мою думку, екологічне виховання і просвітництво повинно бути від народження, від з дитячого садка в школі, в університетах, будь-де. Чому? Бо ці діти потім виростають, і від них залежить прийняття рішення. Тобто робити чи ні, затоплювати, наприклад, Буський гард, зараз велика проблема є, хочуть підняти рівень води там, на 20 метрів, затопити просто унікальні там, красоти, види. Такі кам'яні виходи кам'янистих порід і так далі. Ну і навіщо? Щоб ну, кілька кіловат там, чи сот кіловат електроенергії, яку можна вже отримати зовсім іншим шляхом. Тому від конкретної людини буде залежати рішення, яке прийняти. А ця людина, ну, ви ж розумієте, ми не тицяємо пальцем десь у гаряче, у розпечене, бо в нас навчили ще з самого дитинства, що це пектима, це боляче, цього не потрібно робити. От приблизно так само і з екологічним вихованням. Якщо з самого маленького людина розумітиме, що добре, а що погано, вона буде дуже хорошим громадянином, вона добре ставитиметься до природи, і, власне, це буде тільки їй на користь. Тобто це фактично як порятунок людства. Те, що завітали до нас на гостину, за те, що розповіли, скільки цікавого. Я думаю, що ми будемо уважнішими і будемо цікавитися навколишнім світом і берегти його. Дякую. Так, ну а далі тему довкілля продовжить наша колега, тож їй слово. Батарейки, акумулятори, енергозберігаючі лампи. У Черкасах безкоштовно збирають небезпечні відходи від населення. Здати їх на утилізацію можна в пересувних пунктах, які щодня розташовуються в різних мікрорайонах міста, згідно із графіком. Його можна знайти на сайті міської ради. Діють і декілька стаціонарних контейнерів. Ця програма, вона має тільки екологічний з нашої сторони, тобто ми їм тільки інформаційно та технічно сприяли. Надалі ми не маємо ніяких зацікавленостей. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб громада Черкас виключно коректно приносила свої енергозберігаючі лампи, батарейки і все повиміщали до контейнера. Ми проїхали по промзоні ваші, так і знайшли підприємство, яке порушувало всі правила поводження з небезпечними відходами. Так? Тому нас зацікавила ця ситуація. Ми почали більше так вникати, приймали участь в круглих столах також в Черкасах. Ну і в подальшому нас знайшли підприємці, так, які також займаються тут екологічними напрямками, екологічними завданнями. Так? Тому звернулися до нас, і у нас є професіонали, так, у нас є люди, які можуть посприяти в розробленні навіть цього контейнера. Тобто ми і інформаційно, так і технічно допомагали в созданні, створенні цього контейнера. Про важливість утилізації батарейок вчать і в черкаських школах. Учні Кіта та Максим Чуприни знають, чим виконана батарейка у тому чи іншому місці може зашкодити довкіллю. На уроках охорони здоров'я нам розповідають, що якщо батарейку просто виконати десь у ліс або в поле, її може якась тварина з'їсти, куснути, думаючи, що це їжа, і потім померти. Вони також можуть у ґрунті заважати, бо вони дуже довго там розкладаються. І там більше нічого не зможе вирости. Я знаю, що якщо викинути батарейку у воду, вона загрязнить воду хімікатами, і там не можна буде купатися людям або тваринам. Ще якщо викинути батарейку в лісі, то може загинути понад 2600 черв'яків, близько 150 кротів та інших звірів. До такої ініціативи і активно долучається студентська молодь.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького в коридорі стоять спеціальні контейнери для батарейок. Батарейки збираються протягом року. Так, наприклад, за минулий рік нами було зібрано більше 20 кілограмів батареїк. Потім безпосередньо, коли проходить збір батареїк у місті Черкаси, ну, ви знаєте, що проходить, ми разом із студентами ці батарейки здаємо до них. Більшість черкасців не поспішають здавати небезпечні відходи у спеціально призначені місця. Однак є й ті, для кого це дуже важливо. Збираємо вдома, тримаємо вдома довго, щоб знати графіки і принести сюди відходи. Викидати батарейки разом із іншим побутовим сміттям не можна. Вони містять небезпечні метали та хімічні речовини – свинець, кадмій, нікель, ртуть, цинк. Батарейки не можна викидати в звичайні сміттєві баки, бо вони дуже шкідливі для навколишнього середовища. Тому для цього існують виділені для цього баки, щоб викидати батарейки, як це. Вулицями міста роздають спеціальні брошурки, які інформують про місця розташування контейнерів для батарейок і енергозберігаючих ламп, важливість їх утилізації для міста. В таких от брошурочках ми для населення, вони вже випущені і розповсюджуються між населенням, а також на сайті Черкаської міської ради. Та за вашою допомогою буде розповсюджено графік, де і коли можна буде безкоштовно населенню здати небезпечні відходи, щоб не забруднювати навколишнє середовище природне, не вкидати їх в звичайні контейнери, щоб вони не попадали потім на полігон, ну і так далі. З кожним роком все менше і менше становиться цих ламп, які використовуються населенням. Ми бачимо, що їх приносять, ну, там приватні підприємства. Хочу дуже теж нагадати, що всі фірми, приватні підприємства, організації зобов'язані ці лампи здавати, але за укладеною угодою на спеціалізовані підприємства, щоб вони також, ми їх не виявляли на наших контейнерних майданчиках на території міста. Бережіть навколишнє середовище, адже чистота довкілля розпочинається з кожного з нас. Далі ми хочемо продовжити тему батареїк і повідомити, що департамент житлово-комунального комплексу в місті Черкаси продовжує збір небезпечних відходів від населення, а саме перегорілі люмінесцентні та енергозберігаючі лампи, ртутні термометри та прилади, що містять ртуть, а також непрацюючі батарейки та акумулятори. Хочемо сказати про те, що збір відходів для подальшої утилізації здійснюється тільки від населення. Підприємства, організації, установи всіх форм власності, фізичні особи, підприємці, також приватні підприємці зобов'язані за власні кошти здавати небезпечні відходи, які утворюються у процесі ось такої їхньої діяльності. Так, ну і у Черкасах діє такі три стаціонарні пункти збору. Перше – це біля будівлі Черкаської міської ради по вулиці Байди-Вишневецького, 36. Там відбувається збір відпрацьованих батареїк та енергозберігаючих ламп. Також у приміщенні міського палацу молоді по вулиці Сумгаїцькій, 12. Там збираються батарейки. І також в адмінприміщенні по бульвару Шевченка, 307. Там теж збирають батарейки. Якщо ви будете спостереженими, то ви можете запримітити, у деяких супермаркетах стоять такі спеціальні бачки, так, невеликі коробки, туди також можна викидувати батарейки. Зараз розпочинається літо, тож якщо раніше діти ходили до школи, в школі повідомляли цю інформацію, то тепер все лягає на плечі батьків. Ось, до речі, ми згадали про школу і хочеться сказати про те, що нещодавно віддзвеніли останні дзвіночки і дітлахи нарешті з полегшеною душею побігли до літніх канікул, поринули просто цю атмосферу відпочинку. Знаєш, як так хочеться от забути про все, про роботу, побути трохи школяркою, згадати той час, коли можна просто насолоджуватися життям, так, і відпочивати. Ми з вами щоразу спостерігаємо, якими бувають останні дзвіночки у нас в Україні. А ось у Чикаго проживає кореспондент, наш спеціальник, котрий також досліджує теми. І спеціально для вас, ось так от ексклюзивно, він вирішив підготувати сюжет про те, яким був останній дзвоник у Чикаго. Дивимося.
передмісті Чикаго закінчився навчальний рік для учнів середніх шкіл. Школярі декілька місяців здавали тести на комп'ютерах, аби мати змогу перейти до вищої школи, де навчатимуться протягом наступних 4 років. Така система діє у Сполучених Штатах Америки. В Україні ж діти у цьому віці здійснюють перехід з 8 до 9 класу. Випускники у довгих синіх мантіях, у присутності батьків, родичів, знайомих, брали участь у церемонії отримання дипломів та нагород по завершенню навчання. У приміщенні вищої школи учні заспівали гімн Америки та склали присягу успішно навчатись і мати гарну поведінку. Директор, в свою чергу, привітав усіх присутніх та пообіцяв бути для кожного учня справедливим і уважним протягом 4 років, які школярі проведуть у стінах цього закладу. На цій церемонії була також присутня 14-річна онучка позаштатного журналіста телекомпанії «Рос» Василя Стойки Настя Калішевська, патріотка України, народжена в Америці. Вона разом з усіма вступила до вищої школи Чикаго, з чим ми її щиро вітаємо. Тож, друзі, ось такий може бути останній дзвінок. Ну, для нас трошки дикувато, так? Що у мантіях можуть бути школярі. Ми звикли про це, що переважно їх одягають ті, хто закінчують вищий навчальний заклад, зокрема, навіть отримує освіту магістра. А ось у Чикаго, в Америці, завдяки фільмам, ми знаємо, що там одягають ось ці мантії. Ну і тепер від Америки так мандруємо трошки до України, повертаємося сюди, на Черкащину, і хочемо розповісти вам про мотофестиваль, який цими вихідними просто таки відгринів у селі Свидівок у відомому санаторії, можливо, ви знаєте, Світанок. Так, я хочу сказати, що цей фестиваль відбувається вже 16 років поспіль. І цього року туди завітали 8 тисяч гостей з різних куточків України. Це і Рівне, Житомир, Луцьк, це з Києва були гості. Тобто з усіх куточків, з усіх країв України поз'їжджалися до нас на Черкащину на мотофестивалі. Але це ще не все. Також були гості із-за кордону, а саме з Білорусі, Польщі, Естонії, Казахстану і Литви. Це надзвичайно приємно, що Україна, зокрема Черкащина, об'єднує не тільки українців, а й навіть людей, іноземців з інших країн. Так, фестиваль насправді набуває рівня міжнародності, і йому 16 років. Можна сказати про те, що подорослішав, отримав паспорт. Навіть організатори жартома назвали особистістю цей фестиваль, тому що назвали його дорослим. І хочу вам сказати про те, що приїздили до нас насправді не тільки чоловіки, як ви собі там думаєте про те, що на байкерах можуть бути там чоловіки такі величезні, підкачені байкери. Були і дівчатка. Хто б міг подумати, ніжні, тендітні дівчатка також долали сотні кілометрів для того, аби приїхати сюди. До речі, організатори фестивалю зробили класну фішку. І якщо дівчина приїздила на власному байку, якщо вона мала права та техпаспорт, проходила на фестиваль безкоштовно. Це було дуже кльово. Хочу сказати про те, що фестиваль постійно створює таку класну атмосферу і розвиває кілька локацій. На одній локації можна, наприклад, отримати певні такі спортивні знання від Василя Вірастюка. Він цього разу проводив такий волейбол, але кросфіт. Ось таке от. І брав м'яч вагою 3,5 кілограмів. Валю, я знаю, що ти бувала на цьому фестивалі. Розкажи, кого ти ще цікавого зустріла, цікаву особистості? Я тобі скажу про те, що от багато, до речі, було гуртів. Тобто є локація спортивна, є локація розважальна, там, де можна робити з піска різноманітні. От там конкурси були так, мотоперегони, ретроперегони. Обирали навіть найкращий костюм мені 16. Тобто всі, хто знав, міг прийти у такому трошки стилі минулих років,
обирали переможця, була навіть міс Тарасова гора. І ось ввечері був концерт, тобто приїздили гурти із, знову ж таки, різних куточків України. Це був Рівне з Хмельницького. Ось, якщо з відомих говорити, Жадан і Собаки також заряджали аудиторію. Ну, найбільше мені просто сподобався Тартак Сашко Полошинський. А сам він, до речі, каже про те, що він давно знайомий із організаторами фестивалю, і йому так сподобалось, публіка його наскільки приємно вразила. Він каже про те, що може здатися, що байкери вони не слухають таку музику, але ні. Коротше, закачав фестиваль абсолютно усіх, я натхненна, можу говорити про нього дуже довго. Я думаю, Вік, потрібно передавати слово нашим колегам. Доброго ранку, сьогодні 5 червня, до вашої уваги новини. Угода про співпрацю з Німецько-українським фондом у сфері підтримки малого та середнього підприємництва підписали учора в Черкасах. Програма спрямована на посилення конкурентоспроможності українських мікро, малих та середніх підприємств шляхом надання їм кредитів для фінансування інвестицій та обігових коштів через обрані банки-партнери. І в Ощадбанку ми зараз цей проєкт впроваджуємо. Тобто вже протягом року ми повністю переналаштували всі внутрішні процедури Ощадбанку з тим, щоб він міг максимально швидко, ефективно кредитувати малий та середній бізнес. Зараз створюються міні-такі маленькі кредитні комітети, тобто не йде все через великий кредитний комітет. І заявка планується, що буде прийматись протягом 5 днів, оброблятись в банку протягом 5 днів. Все супер. Тобто зараз за цією процедурою Прокредит працює, там Кредабанк, тобто вони швидко дуже. Зараз от Франківська школа вже вийшла на фінальний етап, і вони в Києві вже прокатали пілот, а зараз на областя і Черкаська область також буде профінансована. Взаємодія з фондом і з іншими банками розкриє нам більше можливості. І ми можемо підійти тут системно до розвитку малого і середнього підприємництва на території всієї області, тому що ми будемо долучати, безумовно, всі райони, міста і об'єднані територіальні громади. Ця програма пропонує пільгові умови кредитування підприємств, які працюють в окремих галузях, що розглядаються німецько-українським фондом як пріоритетні та стратегічно важливі. Які саме галузі стануть цікавими для фонду на Черкащині та якими будуть обсяги компенсації кредитів, сторони обговорять та визначать під час наступної зустрічі, провести таку заплановану протягом місяця. У Черкасах відбувся відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики. Він зібрав 150 спортсменок. У Палаці спорту «Будівельник» виборювали медалі учасниці зі Сміли, Золотоноші, Олександрії та місцеві вихованки. Так готується до змагань 14-річна Анна Кориченко. Гімнастка виборюватиме медалі у вправах з булавами та стрічкою. До цих змагань ми дуже довго готувалися, у нас дуже великі тренування були, дуже важко було готуватися, але все-таки підготувалися до цих змагань. Мені головне гарно виступати, щоб подобалося мені, подобалося моєму тренеру. Також я хочу займати перші місця і на міжнародних всесвітніх змаганнях. Поліна Яценко відпрацьовує останні рухи перед виступом. Дівчина обрала художню гімнастику, адже мріє бути схожою на маму, яка також займалась цим видом спорту. Поліна змагатиметься з обручем та стрічкою. Ці змагання важливі, це як підсумок всього року. І я якби вважаю, що на цих змаганнях потрібно виступити достойно. Я не ставлю перед собою мету виграти перше місце. Я ставлю перед собою мету перебороти себе і виступити краще, ніж на минулих змаганнях. На килимі Палацу спорту «Будівельник» змагаються гімнастки з олімпійських дисциплін. Вправами з м'ячем, скакалкою, обручем та стрічкою. Наймолодші учасниці 6 років, а найстарші – 15. Змагання по вікових категоріях і ще діляться на підгрупи, які виконують вправи без предмета, і потім вже ті, що складніші, ті, що постарше, виконують вправи з предметами – з м'ячиками, з булавами, зі стрічками. Олена Волошина сама спортсменка, тому розуміє, наскільки важлива підтримка батьків на змаганнях. Вони усією родиною підтримують доньку. Підтримка батьків – це дуже важливо.
важливо, навіть важливіше, ніж тренера, тому що батьки завжди підтримують свою дитину. Дитина її сама найкраща. Хто, як не мама з батьком, скажуть своїй дитині, що вона молодець, умниця і підтримують її в усьому. Нині спортсменки відпочиватимуть та незабаром розпочнуть підготовку до наступного сезону. Олена Нечитайло, Федір Кацаба, новини. На цьому у нас вся інформація. Більше про події цього дня розкажемо у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Я не прощаюся з вами. Дякуємо і Віталію Ністратенку, і всім нашим колегам із відділу новин. Ну що ж, наш ранковий ефір триває. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про охорону навколишнього середовища. І ми з Вікторією хочемо дати вам кілька корисних порад, як саме ви можете зберегти нашу планету. Ми говорили про те, що відсортування сміття має бути, але маємо ще для вас кілька порад. Так, і порада перша – це за покупками із власним пакетом чи торбою. Просто тримайте завжди при собі багаторазову екологічну торбу або повісьте її вдома при виході, щоб не забувати про неї. А так ви зменшите забруднення пластиковим сміттям, що дуже важко утилізується. Поїхали далі. Рекомендуємо вам за можливості купувати органічні продукти, тому що вони не оброблені. Це овочі, м'ясо, молоко, соки. Існують органічні аналоги. Таке виробництво не використовує шкідливі пестициди та хімічні такі певні добрива. Тим самим вони допомагають оберігати планету і берегти її від токсичного забруднення відповідно ґрунту і загалом всієї атмосфери. Також потрібно використовувати вторинний папір. Немає жодної необхідності використовувати саме первинний папір для офісних потреб, зокрема конвертів, паперових рушничків, туалетного паперу чи паперових носових хустинок. Ще рекомендуємо вам, коли ви приймаєте душ, економити воду. Таким чином, коли намилюєте голову, бо коли чистите зуби, вимикайте водичку. Економити відповідно свої власні кошти і таким чином економити воду, допомагайте планеті. Також потрібно використовувати органічні, принаймні екологічно безпечні миючі засоби. Не секрет, що стічні води, насичені хімікатами, потрапляють у відкриті водойми і отруюють дике життя, зокрема, і забруднюють нас і нашу планету. Так, друзі, ми дали вам ось такі поради. Ми знаємо про те, що в буденному житті навряд чи згадуємо про це, навряд чи згадуємо про планету, навряд чи згадуємо про безпеку, навряд чи згадуємо про те, що ми щось робимо не так. Сьогодні ми хотіли допомогти вам подумати трошки про світ, про навколишнє середовище. Ну і для того, аби покращити вам настрій, пропонуємо подивитися погоду, дізнатися, що ж на нас сьогодні чекає. За прогнозами черкаських синоптиків, у вівторок, 5 червня, температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 23 до 28 градусів тепла. У Черкасах вночі від 14 до 16 градусів тепла, вдень від 25 до 27 градусів тепла. Мінлива хмарність вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер західний з переходом на північний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозами синоптиків, на погоду Черкащини впливає північний циклон. Область знаходиться в його теплій частині, тому повітря прогріватиметься. Проходження холодного атмосферного фронту зумовить вдень короткочасні дощі, грози, при грозах шквали вітру. Надалі у середу та четвер опадів не очікується. Проникнення холодного повітря з півночі викличе зниження температури повітря. Зміна погоди на більш нестійку, ріст, а потім падіння атмосферного тиску можуть викликати погіршення самопочуття, знижувати увагу водіїв.
Так, ну ми продовжуємо тему охорони довкілля. І хочемо сказати, що насправді вона полягає не лише у тому, щоб сортувати сміття чи викидати там батарейки в спеціальні контейнери, а й насправді охороняти, оберігати зникаючі види флори та фауни. Тому ми хочемо познайомити вас із тваринами, які вже зникають і занесені до Червоної книги України. Найпершим нашим героєм буде їжак вухатий. Він вимираючий вид. Якщо ви їх зустрічали, вважайте себе щасливою людиною. Експерти припускають, що на території України їх залишилося не так багато, лише кілька десятків. За останні 20 років таких вухатих зустрічали тільки раз у дикій природі в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію таких степових екосистем, у яких відповідно вводяться такі колючі тваринки. Так, ну кіт лісовий, він теж занесений до Червоної книги України. Його зустріти можна у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської області. Популяція котів зменшується кожного року і зараз їх налічується близько 400-500 особин. Вони вимирають через вирубку лісів, зокрема дібров. І також вони гинуть від рук браконьєрів. На жаль, така сумна статистика. Угу. Я хочу сказати вам про те, що врятувати зубрів у дикій природі не вдалося. На жаль. А цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше взагалі вони водилися і проживали. Так, вухань австралійський теж має статус зникаючого виду кажанів. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону, Росточа, Поділля і Криму. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, то не лякайтеся, адже ця тварина, вона налякана ще більше, ніж ви, і тому в жодному разі не вбивайте їх. Так. Ведмідь бурий теж занесений до Червоної книги України. Клешоногий водиться в Карпатах, хоча може забрести і в ліси півночі, це Чернігівська та Сумська область. Загалом в Україні не більше як 300 особин, на них і досі полюють браконьєри. Ведмеді знають також і інших знущань, тобто їх дресирують у цирках, тримають як розвагу в ресторанах чи у приватних господарствах. Так, в Україні горностай теж знаходиться під охороною держави. Їх включено до Червоної книги України. І полювання на цих тварин заборонено, навіть якщо з метою дослідження. Так, я хочу вам сказати про те, що чорного лелеку ви навряд чи також десь зустрінете у природі, тому що попри те, що він рідкісний, веде досить такий потайний спосіб життя і намагається уникати людей, я думаю, правильно робить, тому що занесений все ж таки до Червоної книги України. Загалом в Україні цих птахів десь близько 400-450 пар. Погодьтеся, не так вже і багато. Чорні лелеки гніздяться переважно на Поліссі та в Карпатському регіоні. Так, ну а кого іще менше із птахів, то це такий вид сов, як сипуха. Їх в Україні налічується близько 30 пар, тобто дуже-дуже мало, і вони відносяться до зникаючого виду птахів. Що ж, Вікторія, ми сказали, повідомили нашим телеглядачам про тварин, яких ви можете зустріти, можете не зустріти в дикій природі. Сподіваємося, що ви їх побачите і будете розуміти про те, що дуже важливі тваринки. Ну, а я знаю те, що ти також досліджувала іще деяких тварин, і просто зараз пропоную подивитися твій сюжет. Пелікани – чарівні птахи з розмахом крила понад 3 метри. Це птахи, які здатні злетіти на висоту 3 тисячі метрів. У світі існує 8 видів пеліканів. Ці крилаті населяють всі континенти, крім Антарктиди. Більшість пеліканів живуть у теплих регіонах біля узбереж і гирлильчок. Пелікани дихають через дзьоб, у них немає ніздрів. Незважаючи на те, що пелікан є одним із найважчих літаючих птахів, їх скелет становить лише 0,1 частину від загальної ваги тіла. Нині все більшого поширення набуває рожевий пелікан. Нещодавно ці красені оселилися і у Черкаському зоопарку.
ці птахи почали з'являтися у нашій місцевості на прильоті. І так сталося, що пролітаючи через нашу область, ці птахи приземлилися до людей на подвір'я, і люди їх підібрали і привезли до нашого зоопарку. Таким чином у нас з'явилася пара, причому окремо самець і самка. Пелікан володіє найбільшим і містким дзьобом в порівнянні з усіма птахами планети. У дзьобі цього хвостання може поміститися 3 середніх відра риби. Для того, щоб зловити здобич було зручніше, вони можуть бити крилами по воді, щоб направити рибу на мілководдя. Їхній раціон вважається одноманітним. Головна вимога, щоб була достатня кількість риби. Тому вдома тримати таку пташку було б не дуже легко. Анатомічно, якщо подивитися на пелікана, він має такий великий дзьоб. Цей дзьоб йому потрібен для того, щоб вони ніби цідять воду, і таким чином вони виловлюють собі їжу із мілководдя. Ще вони заганяють рибу на мілину, і тільки тоді вони можуть її виловити. Інколи вони полюють на рибу не тільки пелікани, а створюють великі групи разом з бакланами та іншими видами водоплавних птахів. Цікавим фактом про пеліканів є те, що вони дуже турботливі батьки. Будівництво гнізда не віднімає у самки багато часу. Громістка споруда готова вже через 2-3 дні. Самець допомагає їй у будівництві, приносить будівельний матеріал. Коли трапляється слушна нагода, пелікани крадуть будівельний матеріал у сусідів. Самка відкладає 2 яйця білого кольору з товстим вапняним нальотом. Вона насиджує їх сама, самець лише зрідка змінює її. Через 33 дні вилуплюються пташенята. Живуть вони в основному великими колоніями, тільки це дає змогу їм розмножуватися. Тобто розмножуються вони тільки в колоніях. Отак парою вони не зможуть розмножуватися. Щоб вони почували себе комфортно, птахам необхідно створити, щоб була в них водойма. Потім, щоб було їм тепло, плюсова температура наближена там, плюс 3-5 градусів, більше до 10. Влітку вже можна їх буде випускати на літню водойму. Як бачите, у нас є зараз побудований новий їхній вольєр для них. Раніше вони утримувалися у нас на великому озері зоопарку. Ну що ж, темою любові до тварин, саме до лісових тварин, перейнялася і наша колега Галина Компанієць і підготувала цікавий сюжет. Тож пропоную його просто зараз подивитися. Нам треба вивчати мудрі закони природи і жити за ними, бережно ставитися до рослин і тварин. Ці істини добре знають біологи, екологи та лісівники. Черкащанка Любов Євтушевська – дружина відомого українського вченого Миколи Никифоровича Євтушевського. Він був професором Харківської державної зооветеринарної академії, керівником Всесоюзної станції мисливствознавства і звірівництва. Залишив у спадок 2 монографії, більше сотні наукових праць із мисливствознавства та кліткового розведення мисливських тварин України, щиру поезію про природу і людей. У нас вдома постійно жили приручені звірі, згадують донька і дружина Миколи Євтушевського. У звичайних дітей були котики і собачки. У нас були олені, кози, кабанчики маленькі, з якими ми просто так жили у лісі. І я могла йти до Тарасової гори 3 кілометри 5 у 5-річному віці у супроводі оцих тварин приручених, не боячись, що мене хтось зобідить у лісі. Любов Іванівна годинами може розповідати різні історії про приручених тварин. Особливо любить згадувати про маленьку оленушку, яку їм принесли люди. Не можна ходити у ліс у травневі дні. У травні місяці народжують оленухи, кабани, косулі, народжують своїх діток, немовлят, і так само птахи, і не можна нарушувати. Люди йдуть у природу. Як вони побачили на стежці маленьке оленятко, то вони думають, що його оленуха мати покинула. А вона ж просто по запаху, по звуку почула і відскочила, і тут же рядом переживає за нього. А вони беруть його на руки і несуть куди? Несуть у заповідник, а тут уже нема дороги назад, бо оленуха його вже не прийме, бо вона бере все на запах. І так у нас виросла оленушка маленька. Маленька оленушка. Воно таке миле, воно таке чисте, з такими копицями.
І вона спала й на дивані із моєю дочкою Наташою. Коли ця оленуха підросла, напроти наших вікон вибудували таку вольєрку, і вона спала в вольєрі. День вона цілий день ходить по лісу, а на ніч приходиш сюди спати. Приходили студенти, приходили навіть іноземці, особливо турок мені запам'ятався, коли студенти турки підійшли, вони подивились на цю красавицю двохрічну вже, Наташа її назвала Ромашкою по зовнішньому виду. Він подивився так один хлопчина і сказав: «А, глаза, як любимий!» А в неї такі чорні глаза. І длинні такі рясниці тієї оленухи. І вся ж оця вона благородний олень в білу крапочку. Тут же поряд, у одній із київських квартир, був приручений дикий кабан. Назвали його Наф-Наф. Він ріс у квартирі в київській, поки почав гризти мебель. А як почав гризти мебель, тоді його сплавили сюди ж на заповідник. Привезли цього Наф-Нафа, вже дорослого, з такими іклами. І прийняв заповідник, виділили кошти і зробили таку вольєру на гектар. І він там жив, у цій вольєрі. Студенти так просто віддавали бутерброди з ковбасою, тоді ще це було доступно. А так то колгосп-пекарі виписував зерно, і заповідник закупляв його, або це університет, це була база університету, і кормили цього Наф-Нафа. Як то вони дежурили, вони охороняли ліс теж в травні місяці, і їхали машиною, у лісі бігла свиноматка дика із цими поросятами, і от стало одне поросят. І теж вони його з машини підібрали, привезли чоловікові через те, що воно було як точно рукавичка. Все полосатеньке, а п'ятачок, почти третю частину займав один п'ятачок. Через те назвали п'ятачок. Звали його Чок-Чок-Чок, п'ятачок. І він біг на цей клич, а тоді... Як підріс, вже зрозуміли, що це п'ятачиха. Що це вона? І як, да, і теж вона жила в маленькій вольєрі, а потім переселили до цього Наф-Нафа, і в них народилося троє п'ятачок. Наташа їх назвала Матросик, Зебрик і Полосатик. Теж такі ж полосатенькі, теж вони виросли. У нас появився син Мирослав, і коли ми йшли на город полоть, значить, тут коляска з немовлям, тут оленуха і п'ятачиха. Приходимо на город, п'ятачиха підриває, добуває там всяких червячків і хрущів, а оленуха, як вже появляється морква, огірочки, вона бере, одриває і тут же хрумує. І так привчили її, але приходили з Канева гості. Приносили конфети шоколадні, тоді як-то так було простіше. Не брала з рук, із їхніх рук. Тільки або Наташі, чи чоловікові, чи мені вони дають, тоді вона бере, сама розвертає і їсть тоді. Ті, хто вивчають природу, особливо розуміють і давно говорять про необхідність створення національних парків. Говорив про це і український вчений, наш земляк Микола Євтушевський. Батько ретельно працював над впровадженням наукових досліджень. Вивчав і мріяв, що колись в Україні настане такий час, як у розвинених країнах європейських, що тварини будуть просто контактувати з людьми в парках, а для мисливських цілей будуть тварини розводитися у вольєрах, у мисливських господарствах, спеціально призначених для цього. Щоб були олені в наших лісах, щоб останнім часом, щоб були так, як на Западі. Приручені ходять собі в дворах, люди любуються, і навіть в головах у них немає, щоб цю тваринку знищити. Хай вона живе разом з природою. We'll be right back.
Доброго раночку, наші любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні протягом ефіру з Вікторією ми говоримо про Всесвітній день охорони навколишнього середовища і намагаємося донести до вас інформацію про те, що треба згадувати про природу, потрібно згадувати про навколишнє середовище, потрібно думати про те, що ви робите, і потрібно думати про наслідки. Тому що якщо кожна людина буде думати про такі глобальні проблеми, ми, ймовірніше за все, позбудемося того, що нині маємо зараз. Так, зробимо нашу планету чистішою. Так, Вікторія, у нас є традиція незмінна, щоразу ми починаємо моніторити і досліджувати цікаві слова. Нам цікаво дізнатися, як вони будуть лунати мовою черкеських нацменшин. Так, і у рубриці «Слово дня» тоді обираємо, відповідно, тему довкілля, оскільки сьогодні про це говоримо. Так, отож, білоруською буде навакольнага асяродзя, тобто навколишнє середовище, я так розумію. А от польською буде середовище. Ну, ти знаєш, білоруська мене просто порвала, так сказати, у хорошому розумінні це слово, складненько. Ну що ж, а ось сербською це буде окруження, ну щось схоже, так? А ось італійською лабієнте. Лабієнте. Цікаво, так. Також не схоже ні на що, не можна дібрати ніяких асоціацій. Ну, ми хочемо вам сказати, що все ж таки потрібно дбати про середовище. Якщо у вас є така можливість, то обов'язково сортуйте сміття. Також не забувайте викидати батарейки у спеціальні контейнери. Вони у нас в Черкасах є, правда, їх не так багато, але вони є. Місця ми вам, де вони розташовані, розповіли. Якщо ні, то ви можете їх знайти будь-де, навіть загуглити в інтернеті і дізнатися, куди віднести ці батарейки. Ну що ж, ми хочемо побажати вам гарного дня, гарного настрою. Нехай ваша душа буде наповнена позитивом, хорошими думками, приємними враженнями. Нехай ніякі люди похмурі у маршрутках не зіпсують вам цього настрою. І ми хочемо сказати вам про те, що приємності поруч достатньо бути лише трошки спостережливими. Тож, нехай до ваших сердець доходить любов, позитивний настрій. Ну, ми з Вікторією, сподіваємося, налаштували вас на цю позитивну хвилю. І, на жаль, вже час прощатися. І зустрінемося з вами вже завтра о 7:00. А для гарного настрою зараз вмикаємо для вас кліп. Час розсипається в пісок. Хвилини, роки, все минає, життя дає нам свій урок, єднає долі й розбиває, не розтрачу наші дні, такі веселі і сумні. Серце тільки ти, і все світ сила ця тримає, і чого голос не кажи, мою любов ти збережи, просто знай. Просто знай, ти моє.
тебе більше не треба, нічого мені, ніж любити тебе.